Це, так скажемо, турнір Ліга Чемпіонів за Динамо Київ. Чому за Динамо Київ, а не за Шахтар Донецьк? Зразу повторюю, що я сам з Києва, і так як з Києва, я думаю, зрозуміло, що між Динамо Київ та Шахтар Донецьк я завжди обираю Шахтар Донецьк. Правильно. Але буде на цьому каналі дві рубрики та Динамо Київ і Шахтар Донецьк. Тому підписуйтесь, ставте лайки та ми розпочнемо щодо нашого состава. Состав у нас такий. Спорягав нападки, Бояльський центральний блядь, похуй. Захисників у нас. Не їбу, хто це, чесно, окрім Попова та Караваєва. Ну, Бущан на рамі, звісно ж. Шапаренко, Сидорчук та Буяльський це полузащитники. Щодо нашої схеми. Яка у нас схема, до речі? 4-2-3-1. Ну, скажімо так. Підійде для Реал Мадриду, тому що я замінив Шахтар на Динамо Київ. Тому ось наша група. Перший матч проти Селтіка. Щодо виходу в Лігу Чемпіонів, я не впевнений, що в нас вийде, але надія вмирає останній. Я думаю, що проти Селтіка ми маємо перемагати. РБ Лейпциг, ну, звісно ж, хотілося б нічі. Ну, а з Реалом нам хватає одної нічі, а там можна програвати Реалу на Сантьяго Барнабеу. Тільки на Олімпійському треба нічю хоча б забрати. Ну, так чисто логічно подумаємо, да. Тому давайте розпочнемо, але перед цим я хотів би сказати, що я нічого не маю проти Динамо та Шахтаря, їхні фанати сорян, хто за Шахтар, хто за Динамо, зрозумійте, я не, як би не сказати так, що я прям фанат Динамо, але я хочу сказати, що я не за Динамо і не за Шахтар. Я десь посерединки, так скажемо, да. Так, грати буду я на клавіатурі, так як мій геймпад поламався, на жаль. Дуже жалко, що він поламався. І тому я виставив мировий клас. Так як на легенді мені важкувато грати на клавіатурі. Тому розпочинали цей матч і одразу Селтік розводить, і у нас же одразу фол. Ось що це за гра така? Розкажіть, будь ласка, мені правила цієї гри. Якась діч завжди проїсходить. І знову атака. От що це? Та вибийте, це м'яч кончений. Бущан, забери його, будь ласка. Так, це добре, що ми уже йдемо в атаку, а не сидимо в захисті. От що це було? Я вам клянусь, я нажав цей грьобаний пас, а він не нажався. Що це за діч? Добре? Добре. Просто чекаємо. От у нас уже контратака і ніякого захисника немає. Тут хоча б в Лігу Європи попасти, не то що в Лігу Чемпіонів. Ну, да. Ну, Бощан, напевно, буде єдиний, хто буде грати в цьому матчі. Так, ну тут одразу можна розганяти по флангам. Я, звісно, спробую так зробити, але. О, штрафний. Це досить добре, досить добре. Яка в нього подкрутка? 64. Ну, це не дуже добре. Може, є краще? О! Шапаренко. Вперед. Вперед, Шапа. Ану, дай. Голєшнік. Ой-ой-ой. Хорошо летіло, до речі. Так, ну, подамо в центр і удар.
Нема удара. На жаль. А ну-ка, с подкруточки. А, не, не вийде. Офсайд? Добре. Добро. Добро. Зараз буде просто розривна. От скажу вам чесно, я боюсь, що я програю навіть Селтіку, так як давно не грав в FIFA, буквально сьогодні вранці. Да. І сразу ж повторяю для тих, хто шарить за мій мікро. О, штрафний, найс. Щодо мого мікрофона, так це просто ГГ, можна викидувати його нафіг, бо за нього душу продали, серйозно. Ну, самі розумієте, війна в країні, всі діла. Да. І, до речі, не надо мені, чому я розмовляю українською, тому що я, ну, як українською, суржиком, намагаюся українською, тому що я не хочу бачити контент росіян на моєму каналі. І що? Добре. Це якась фігня? Це якась фігня, ну. Ну що це було, алло? Що це таке? Ви бачили це? Ні, ну, ви що, уграєте? А, Бущан? Ні, ну добре, захисники закрили, ну, огляд Бущану, але як Бущан? Йому ж у руки летіло, як він не відбив, алло? Ну, так скажем, Динамо Київ, детка. Офсайд, ну, бачите, тут ніщу треба заробити, а не перемогу, так що багато не получимо. Треба відбиватися, звісно ж. Отак от забираємо м'ячик. Ну, от що це, от давай, давай. Давай, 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 давай. Другий гол пропускаємо, на жаль. От це дуже смішно, правда, Селтіку програвати 2-0 за Динамо Київ. З великою його історією та історією Селтіка. Ну якось. Якщо я не добре запам'ятав, то хоч, напевно, в Селтіка була Ліга Чемпіонів. Але ж. От що це пенальті став? Став Пенку. Пенку. А, він... Ну так, тайм закінчився, але... Я вважаю, що там був пенальті, так як він напригнув на мого. Але це майже... Це в принципі не досягаємо, що це було. Програвати 2-0 Селтіку? Добре, ми розпочали другий тайм. Ну, поки що без замін. Тому як... я не побачив... дій своїх нападників та захисників. Я бачу тільки моїх півзахисників. Я не бачу захисників, ні нападаючих. Немає ніякої... О, пространство. Ну і що за удар? От що це за удар був? От що це за удар? О, добре. Якщо що, мені 15. Так. І от чому мій воротар так не ловить? Зато воротар Селтіка таке відбиває. От ні, ну що це за удар головою? Навчіть його бити удар. Будь ласка, от позвоніть тренеру Динамо Києва та навчіть його бити головою. От для чого в нього голова? Напевно, щоб бити. От, напевно, треба було бити, бо я хотів вниз ударити на... Точніше, вниз віддати, щоб ударити знизу, але... 66 хвилина. Треба камбек, друзі, треба камбек. А камбека не буде, камбека не буде. Якщо третій заб'ємо, то можна скіпати вже. Все, ге-ге. О, зараз прилетить. Да, все, ге-ге, можна вважати, що ге-ге. А, ні, не ге-ге. 72 хвилина. Ну, от,
не можуть навіть втримати м'яча. Яку лігу чемпіонів їм? Їм в Лігу Європи. Їм в Лігі Європи. Пенальті? Твою ж мать. Твою мать. Давай, Бущан, тащи. Ну, це похорон. Це просто похорон. Це можна просто ставити могилу в центрі Києва. Ну, от що це, ну? На Олімпійському 3-0. 3-0. Селтіку. Селтіку, канон, таке неможливо. Ну давай жовту дай йому. Хай поплачу. Хоча б плакати маю я за те, що програю Селтіку. Але це не моя вина, друзі, так як це вина мого вратаря на першому моменті. Тому я не хочу це без коментарів, просто без коментарів. Якщо ще й четвертий пропущу, це просто буде вже, скажімо так. Ну, говорив про четвертий, мало не отримав. Без сумнівів тут, а просто нам не вистачає вдачі. Може зараз відіграємо ми. Один гол, але ні, ми нічого не відіграємо. Ми просто вже слиті по повній. Я не знаю, як ми Реал збираємось проходити. Ми, в принципі, я не. Тут без шансів. Я, напевно, зіграю в цьому ролику 3 гри. Наступні це буде 3 гри. І якщо ми не вийдемо, я розпочинаю одразу про Шахтар. І це взагалі. Це майже неможливо. Я не розумію. Як ми слили 3-0 на. От зараз ми будемо грати на Red Bull Арені проти Лейпцига, і розумієте? Нкунку, Вернер, Сілва, ну це неможливо обіграти. А там Селтік, розумієте? Селтік. Якщо Селтік не вигравати, то про Лігу Чемпіонів я мовчу просто. Просто мовчу. Це... У нас два матчі підряд проти Реал Мадриду. І це... Просто без шансів буде. Я вам гарантую це, якщо ми зараз не відіграємось. Нам треба перемога. Треба просто перемогти Лейпциг, але з мінімальним неважливо. Просто перемогти. Якщо не перемагаємо, то... Про Лігу Чемпіонів можна вже мовчати, так як дуже малий ризик, що ми дві гри проти... О, все, Нкунку побіг. Ну, от можна було вже перший пропускати, я вважаю, да. Так, ну тут на Буяльського. Буяльський на Шапу. Ну, закидуй на Шапа, ну давай же ж на ход. Йому, ну що ти робиш? Ну це ГГ, ну, от Сілва, ну, от Вернер, зараз Нкунку і полетіла, перший пішов. Ну, Динамо Київ, це в цьому сезоні, це майже, це щось не то. Це не як було в прошлому сезоні, та в ФІФІ, в принципі, Динамо було в 22-й ФІФІ краще. Не знаю чому, але мені так здається, тому як я грав за Динамо, і в мене все виходило з ними. От майже все. Братан, ну тут все закривлено. Що я зроблю? О. Ну, відбий перший, ну, і там офсайд. Жалко. Ну давайте розгонимо швидку атаку. Ну, звісно, що буде перехват. І Вернер. Нкунку, зупини його. Ай, хорош. Добіжи, Бущан. Лучший. Нам...
Захисник тільки що подарував надію на те, що ми можемо ще виграти. Але, зрозуміючи те, ми можемо зрозуміти, що з такою командою ми максимум що візьмемо, так це кубок FK Двор, і то проти гравців, які грають на моєму полі п'ятирічних. От що це? Ви що з глузду з'їхали чи що? Як вони пропустили двох людей? Вибачаюсь, двох гравців, ну вони теж люди. Ну Кунку і Вернера, як вони розіграли? Це вищий клас, я вам скажу. Бо з моєю командою таке люба помилка для нас буде вважатися один пропущений гол. Я вам це гарантую, так як от зараз або ми сейвимо, або вже буде 2-0 під конець тайма. Так, 2-0 під конець тайма. Така сама історія, як з Селтіком. На жаль. Динамо Київ без шансів на 80% не попадає навіть в Лігу Європи. Хоча, насчет Ліги Європи я можу ще подумати, тому як це ще, я вам скажу, шанси є. А от в Лігу Чемпіонів, от що ти робиш? Петух недоділений ти. О, Боже мой. От чому він такий тупий? Сюди Мудрика, Мороса і б загралось. Я вважаю. А так, тут один Супряга, який м'яч, походу, перший раз бачить. Ну, про Бущина я майже мовчу. Про перший момент в тій грі проти Селтика, це майже біжов додаєм. А, це просто, ну так. Да. Ну так. І якщо вас щось інтересує, то задавайте мені питання в коментарі, я можу зробити рубрику відповіді на коментарі, так що жду питання. О, побіг. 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 Чому ти так дав слабо? Клоуни, ну боже. От що ти робиш? Що ти зробив? Ну це, скажімо так, для нас вже габела. Ну просто один раз на шару вдарить, ну і штрафний, це добре. Добре. Хоч штрафний заробили. Насправді не знаю, куди пробити, так як немає кої самий сильний удар. 78. 78. Шапаренка теж 78. 78. Беремо Сердурчука. Просто так от лупимо. Ну, що ми маємо? Це навіть не угловий. Боже мой. Ну, як я вибачаюсь, може це я щось не так роблю, але... Але я не розумію, в чому справа з Динамо. Ось чому я і обираю Шахтар. Тому що я за Шахтар хоч щось можу зробити. Ну, от зараз Вернер біжить. Ну, і дякую, що ти, Вернер, подарував нам надію. Але такої надії не буде. Тому що треба запам'ятати раз і на життя. Раз в житті попадає така надія. Але й такого навіть не пройде пас, на жаль. На жаль. На жаль, друзі, це наш, може,
А що це знов? Наш шлях Ліги Чемпіонів, напевно, вже закінчився. Хоч це другий тур, але я не хочу марно надії дарувати вам. Але мені здається, що це вже все. Це вже остання зупинка, кінцева, так скажемо. Що просто без шансів. От що він робить? Винести? Ні. Ну, все, от перший тайм закінчився. От я зараз буду. Тобто у нас дві гри проти Реала. І що я зрозумів, так це треба, щоб вигравати два рази підряд Реал. Ну, для Динамо це не можливо. Зрозумієте? У нас нуль очок. Ну, я вибачаюсь, але. Ну, гаразд. Ліпсих на першому. Ну, це. Просто Бензема, Азар. Вони навіть Азара проти нас випустили. Це просто. Вони вважають, що ми така нульова команда, що це все. Але я зрозумів, що можна тепер розривати на флангу Азара. Може бути. Але я не впевнений тому, як Азар. Так, це можна пропускати. Я так зрозумів, це гра перша на Олімпійському чи на. Так, на Олімпійському. Перша гра. Що я можу сказати? Нам треба перемагати. Неважливо, з яким рахунком, але нам треба перемагати. В першій і другій зустрічі. Тому як це дуже важливо, щоб. Добра передача. Дуже важливо, щоб дістатися. Проходить і угловий, уже кутовий. Шоста хвилина і Буяльський. Буяльський. Віталія. Ну це от Попов? Хто це? Та це Попов. Ну. Офсайд, на жаль. Я думав вже віддавати на пусті, але думав, чи офсайд, чи не офсайд. І все. Слухайте, ми відбуваємось так гарно. І ось ми контра нас. Блін, я вже думав, що перший гол, так ще й в Лігі Чемпіонів, перший гол нашої команди. Тому як не забили ми не Селтіку, не Лейпцигу. Але поки що відбиваємось. Ну, якби ти був трохи побистріше, можна було б такого зробити. Нам би Мбапе в команду, от чи Месі з Роналду в їх пікові роки. От що це? Пенальті, ну, ви серйозно? Ви навіть пенальті мені ставите. Це вже низько. Ну, туди пригну. О, бив. Ай, добре, Бущан. Бущанчик. Бущанчик. Люблю тебе. Просто дякую тобі, що дав надію. Азар, до побачення. До побачення. Азару сказали. І зараз нам гол прилетить. Напевно. Ой, добре, добре. Добре, зігрались. Побіг, контру. І що ти стоїш, супряга? Ти ж наш супра. Супра ти наша. Чого ж ти стояла, коли треба було бігти? Ну, друзі, це FIFA тут. І тут нема гола, да. Дякую тобі, Бущан. Повторююсь. Сорян за мікро. За нього душу продав. Зрозумійте, воєнний час. Офсайд же ж був у Лазара, ну. Свиснеш ти. Свиснеш ти. Ну, поки Бущан нам дає надію. Поки Бущан нам дає надію. Я думаю, що треба більше моментів у їхніх воріт, і тоді у нас буде більше можливості забити їм.
так як це для нас. Це ще пенальті? Дякую. Але можна було не свистіти. От, добре, добре. От, дай мені аут, навіть аута не буде. От це дуже обідно. Жахливо, жахливо. Але поки мені подобається перший тайм, не програємо. Звісно, рахунок нас не влаштовує, нам треба перемога проти Реала. А так як Реал це один із фаворитів на Лігу Чемпіонів, тому треба перемогти Реал. Якщо не переможемо Реал, то Ліга Чемпіонів має сказати нам баю-бай. Давай побіг. Це хто? Волошин? Волошин. Ну і там постав, ну. Він же ж по ногам проїхався, альо. Добре. Ми звільнили пространство і зараз пас на Азара. Нам просто так щастить зараз. Так щастить. Так щастить. Друзі мої, я вам скажу. От я не туди давав, я вам клянусь, що там офсайд, там же ж офсайд був. Ну чому так? Ні, ну це вже, там скажу, це вже ГГ нам буде, якщо ми не виграємо. Ні. Ладно, нам не треба перемога, нам треба нічия. Не хочеться залишати цей турнір з нуля балами. Ну, це 2-0. От, я не розумію, в мене... Я можу зараз бомбити, але я буду без цього. Ну, я вже почав не так грати, як грав тоді. Мене вже тіпає від цього Реалу. Добре вбантав. Добре? Ні, не добре. Ну що це за паси? Дають. Ні, ну друзі, я вам скажу так. На клавіатурі майже нереально грати. Так як це дуже важко настроїти, куди давати пас. Це так. О, став! Ну що ти робиш? Ні, ну це просто така судьба наша. Став. Штрафний же ж, ну був. Рука ж була. Добре, ну зараз третій пропустимо. Ну як і завжди, да? Да? От даю на Караваєва, а дається на Волошина. Ну, це просто така хрінь. Ну. От просто і в руки йому. От що це був за удар? Поясніть мені, будь ласка. Добре, ми на відсотків 90 не попадаємо в Лігу Чемпіонів. Якщо чудо тільки нас спасе. Тільки чудо. Ну, а що ж я можу вам сказати? Ось наша група, зараз я вам покажу її. У нас 0 балів, 3. Три поразки, просто... Нема слів, друзі мої. Дякую за перегляд. В наступному відео я намагатимусь вирвати перемогу і потрапити хоча б в Лігу Європи. От, хоча б. А вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А також дякую за перегляд. До побачення.